тяжко в этом сенсе. І ми маємо якраз такі військовополонних, які розмовляють з жовнірами вермахта. Ніжэй, це той самий ландшафт 1939 года, коли якраз таки советский жовнір стоїть побольше жовніром вермахта, і вони вищу обдимку і пройдуть лiterально там 1,5 года, год, трошки більше. И они начнут друг друга забивать уже учебными 41 года. Тогда версия 39 года, это обдымки, это Новки улица Люблинской будни, это плитка Трилинка, советские танки 26, и они проезжают, советский броневик Фай, проезжают как раз вот праз Бересте, праз центр, и такая история. Досить така особлива, про яку, на жаль, наших білоруських подручників не люблять згадувати, а про яку варто згадувати в цій комісії. І тут вельми цікаво, так само тріумфальні брами, які будувалися в Заходній Білорусі, в Заходній Україні, повітальні так звані брами, будувалися для червоноармійців, писали «Да здравствует СССР», але проїжджали праз їхніми часто першими якраз жовніри вермахта. І тут ми якраз бачимо менавіта гэтую колонну, яка проїжджає під гэтымі советскими лозунгами. І тут знову-таки поховання Заходній Білорусі якраз тих самих боїв. Кожен год війни, тому, безумовно, я не можу обмінути і інші країни. Тут у цій книзі ви бачите так само країни Балтії, так само є матеріал цікавий, зв'язаний з Бессарабією, долучення цієї частки Румунського королівства. Він цікаві здимки звичайних людей, військовців. Це ті пункти, про які, на жаль, не кажуть у наших подручниках, про які варто розказувати. І, безумовно, Захід – це французи. Французское войско, коли я почал заниматься этой историей, это было одно из наиболее могутных войск европейских. У них были и танки классные, и самолеты классные, и войско было немалое. Французы просто банально спужались от Другой Сусветной войны. И заместо того, как змагаться, как ударить на нацистов, на Заход, коли вони воювали супроти Польщі, то вони витримали, вони дочекалися червня 40-го року і потім за місяць здали Польщу. Ale pan Jarosław Książek, nasz konsul generalny, sam jest historykiem z zawodu i z zamiłowania i pasjonuje się zwłaszcza najnowszą historią i myślę, że na pewno wyrażę jego zdanie, a także moje, że bezcenną rzeczą jest zbieranie świadectw historii tragicznej i świadectw historii naszych wspólnych, naszych narodów. Tak, to co nas łączy i to jest nieocenione, to jest naprawdę, to jest bezcenne, to jest konieczne, bo musimy przenosić z pokolenia na pokolenie tę wiedzę, bo historia to ciągłość i my wszyscy wyrastamy z historii, chociaż nie zdajemy sobie sprawy z tego. Dlatego też pozwolą Państwo, że odczytam po prostu ten miły list, jaki Pan konsul generalny Książek Panu napisał. Panie Igorze, chciałbym bardzo serdecznie pozdrowić Pana z okazji tak ciekawej imprezy w Grodnie. Tego rodzaju przedsięwzięcia są tu bardzo potrzebne, oby odbywały się jak najczęściej. Niestety, z uwagi na niespodziewane okoliczności służbowe, nie mogę, czego bardzo żałuję jako konsul i jako historyk, uczestniczyć w nich osobiście, ale chciałbym zapewnić o niezmiennej woli jak najlepszej współpracy z naszym konsulatem. Serdecznie pozdrawiam i zawsze zapraszam. Z poważaniem, Jarosław Książek.